У Дністрі знайшли тіло затонулого рибалки. 32-річний чоловік випав з човна під час риболовлі та не зміг виплисти на сушу. Рятувальники проводили пошуки впродовж 3 днів. Чоловік зник 9 липня. Тоді його родичі почали бити на сполох. За цей час працівники ДСНС обстежили понад 17 тисяч квадратних метрів дна та 31,5 кілометр берегової лінії. Як пише телеграм-канал «Одеса Інфо», на обличчі загиблого виявлено велику гематому. Крім того, рибалити він збирався зі своїм товаришем. Свідки кажуть, що чули, як вони сварилися у човні.